Борт рушає від причалу в районі села Гурівка. В човні два інспектори. Судно йде вверх течією в бік Нової Одеси. Першим на воді патрулю трапляється рибалка-любитель. Зараз, коли заборона на вилов риби не діє, можна спіймати до 3 кілограмів риби плюс трофей, якщо такий трапиться, говорить головний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Олександр Щербина. Сьогодні Миколаївський рибоохоронний патруль. А давно тут знаходитесь? Нічого, спінінгом сітка, нічого не цепляли? Знаєте, одразу нічого. Рибалка ще нічого не спіймав. Човен рушає далі. Через кілька миль інспектори бачать рибалок-промисловиків. Перевіряють в них дозвільні документи. Ловимо. Карась попадає, іноді тарань. По щуки майже в цьому немає. В принципі, по крупній рибі. GPS-трекер на промисловому судні працює. Документи в порядку. Патруль рушає далі. Озера, плавні та заводі – улюблені місця браконьєрів, говорять інспектори. Сітки, раколовки, різні паски. Олександр розповідає, на що саме полюють браконьєри. В основному карась, тарань, товстолоб, короб, судак, окунь, лящ. Інспектор закидає у воду трал. Ще його називають кішкою. Кілька хвилин травлення на малому ходу і є зачеплена сітка. Влучаємо браконьєрську заняділу з водою. За допомогою кішки піймали сітку браконьєрську. Видно, що будемо вона стоїть в воді. В трьох з'єднаних сітках, окрім двох мертвих товстолобів, одного карася, живого раку та водоростів, інспектори знаходять ще заборонені знаряддя лову – драчі. Багрять рибу рибками, і воно зацепляє рибу. Може за хвоста, може за пузо, за цей, ну, за любо що зацепить. Якщо рибу не вдалося витягти, вона гине. Ці драчі зачепились за сітку. Човен в заводі. Інспектор підіймає дрон. Шукаємо браконьєрів. В місцях, де візуально їх біноклем не можна роздивитися, в озерах, в ділянках нерестовища, вони обично тут можуть прятатись. Також можна сітки знаходити за допомогою дрону. Цього разу ділянка, яку інспектували, чиста, говорить Микола Ілюк. На вилучені сітки складуть акти безхазяйного майна. У разі виявлення порушення правил любительського та спортивного рибальства будуть складені відповідні матеріали, які будуть передані в суд для... суд буде вирішувати питання по суті. Рейди організовують майже щодня в різний час доби та різних ділянках області. З початку 2024 року зафіксовано 144 порушення, 78 з яких грубі, по 5 з них відкриті кримінальні провадження. Вилучено майже 800 кілограмів водних біоресурсів та 190 незаконних знарядь лову, розповів Микола Ілюк. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.